Сьогодні у випуску «Час пік» – міст на ремонті. Мукачівці – про відновлення транспортної переправи. Ми вважаємо, що треба воєнні потреби. Старт опитування. Молодіжна рада Закарпаття закликає до вирішення проблем молоді. Адже саме молодіжні ради, якісь такі молодіжні об'єднання дозволяють владі чути голос молоді. Сонячні напої регіону. Близько сотні виноробів виготовляють закарпатські вина. Є ще дуже багато сортів, які класно можуть тут показати себе. Президент України Володимир Зеленський своїми указами присвоїв звання Героїв України чотирьом бійцям 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Троє з них заплатили за Україну найвищу ціну – віддали власні життя. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» присвоєно майору Одуду Вадиму Миколаєвичу посмертно. Капітану Невінському Віталію Ігоровичу також посмертно, молодшому сержанту Гранчару Дмитру Борисовичу та молодшому сержанту Магалясу Богдану Ігоровичу. Один із найбільших автодорожніх мостів Мукачева на вулиці Садовій, де щоденно рухається велика кількість автомобілів, досі перекритий. Тут на вулицях Садовій, Університетській та Перемоги у розпалі ремонтні роботи мосту, дорожнього покриття і тротуарів. Загальна площа біля 5000 метрів квадратних. Виконуються такі роботи, як заміна бордюра, заміна асфальтобетонного покриття з вирівнюючим шаром повздовжнього та поперечного профілю. Задіяна максимальна кількість техніки, працюють екскаватори, самоскиди. На мості буде ще верхній шар асфальтобетонного покриття товщиною 5 см. І тоді він буде вже завершений, придатний до експлуатації? Так. Роботи, замовником яких є Мукачівська міська рада, стартували тиждень тому, 27 вересня. Мукачівці запевняють, стан асфальту був вкрай незадовільним, тож ремонт тут необхідний. Але наразі є інші напрямки, куди потрібні гроші. Треба було 20 років назад тут робити. Або війна йде, а дороги роблять, гріпше, бо ракети хлопцям загнали. В Запоріжжі мітинги йдуть, бо у нас то бруківку, то ще щось ремонтують. Ми вважаємо, що треба воєнні потреби, а потім все інше. Задоволений, зробиться, будемо їздити. Як вже закінчить, то побачимо, яка буде. Ну, добре, ми раді. Ці роботи йдуть на скору дуже руку. Треба медленні, де буде качество. Треба більше, бо на фронт треба давати. От в чому діло. Натомість водії нарікають на тимчасові незручності через перекритий рух для автомобілів. Але кажуть, готові зачекати. Головне, аби недовго. Зараз незручний час, тому що діти в школу, ранком люди на роботу, є великі затори, але робити треба, я думаю. За хороше треба терпіти. У підрядній компанії «Будінвест Альянс», яка здійснює ремонтні роботи, запевнили, вони триватимуть ще близько тижня. Опісля рух автомобілів на ділянці буде відновлено. Житель Рахова отримав довічне ув'язнення за вбивство батьків. Подія трапилася на початку 2018 року. Обвинувачений на той час спільно проживав з батьками і мав з ними неприязні відносини. Прокурор в суді довів, що 20 січня у сім'ї трапилася сварка, в ході якої син наніс батькові множинні летальні удари ножем у голову, шию і живіт, а матір задушив. Тіла подружжя правоохоронці виявили захованими в погребі будинку, а зловмисник після скоєного зник. Наразі чоловік перебуває у міжнародному розшуку, тож судовий розгляд відбувався за процедурою спеціального провадження. Набрання вироком законної сили очікується. Вода з нафтопродуктами тече з кранів у будинках жителів села Калини на Тячівщині. Про це свідчать результати експертних досліджень. Нагадаємо, близько місяця тому місцеві Калин відчули незрозумілий різкий запах у воді, яку споживають, та забили на сполох. Керівництво Дубівської тергромади одразу повідомило про ситуацію у всі відповідні інстанції. Працівники Держекоінспекції області прибули на місце і відібрали зразки води. Однак, як сьогодні повідомив голова Дубівської селищної ради Денис Каганець, на Закарпатті жодна лабораторія не мала змоги здійснити дослідження води, тож її зразки перевіряли у Києві. Громадяни спільно з нами направили були воду до
Києва, ліцензованої організації, які зробили висновок всіх аналізів, було, що так підтвердилося, що дійсно водії міст нафтопродуктів, які завищують 10% від норми. Ну, там дуже велика проблема. Це ж навіть там і худоба відмовляється під цю воду, не то, щоб люди. Бо на початку вони це не знали. Кожен домогосподарство думав, що якісь проблеми у них внутрішні, але потім, коли всі дом почали спілкуватися, зрозуміли, що воно пішло масово по всіх домогосподарствах. Угу. Нами навіть було вже то заході, тому що вийшло, що воно якось пішло по старому руслу, де раніше був, раніше була річка давнину. І по цій території межі було розташовано навіть наші комунальні заклади. Це школа, садочок, інтенсивний центр і комбінат. Угу. І нам прийшлося їх минуло закрити, школу на дистанційне навчання. Але зараз ми організувалися і постачаємо воду як до наших комунальних закладів в Пітєву, так і технічно, так і до громадян, які стосувалися це питання. Про причини потрапляння нафтопродуктів у водопровід, з якого споживає воду все місцеве населення, наразі невідомо. Це питання досліджують правоохоронці у рамках кримінального провадження. На Мукачівщині затримали 21-річного хлопця. Безробітний житель Ракошина шляхом підбору ключів потрапляв у чужі помешкання і виносив звідти дорогі речі. Правоохоронці затримали його на гарячому. Наразі на нього зібрали вже достатньо доказів, які вказують на причетність підозрюваного до щонайменше 8 крадіжок. Серед краденого – дороговартісні рибальські приладдя, будівельні матеріали, побутові та інші речі. Питання та проблеми, які турбують молодь в тергромадах на території Закарпаття, вирішуватимуться. В обласному прес-центрі презентували опитування, розроблене командою Молодіжної ради Закарпатської ОВА. Ми намагалися охопити питаннями усі тематики, це як і наявність чи відсутність певної інфраструктури, так і комунікацію між молоддю і органами місцевого самоврядування. Так само ми хотіли дізнатися, яка ситуація в громадах із наявністю учнівського самоврядування, студентського самоврядування, наявністю молодіжних рад. На жаль, зараз у нас їх не так багато, молодіжних рад в територіальних громадах, але ми разом з командою готові працювати над тим, аби збільшити цю кількість, адже саме молодіжні ради, якісь такі молодіжні об'єднання дозволяють владі чути голос молоді і молоді, відповідно, презентувати свої інтереси, свої потреби і свої проблеми. На брифінгу наголосили на важливості інтеграції молоді з числа внутрішньопереміщених осіб в територіальні громади області. Тож під час підготовки опитування це також врахували. Пройти його може кожен охочий анонімно. Нам вдалося розмістити наше опитування на порталі «Допомога Закарпаття». І що найголовніше, нам не доведеться реєструватися. Тобто кожен, хто захоче пройти це опитування, одразу на основній сторінці переходить до рубрики «Опитування», «Опитування молоді Закарпаття». І відповідно тут вже є всі запитання. Тобто факт того, що тут не будуть збиратися ніякі дані, тобто молодь заходить, проходить це опитування і відповідно не хвилюється про те, що десь потім те, що вона вкаже, десь вилізе проти неї, чи можливо там органи місцевого самоврядування не оцінять ту чи іншу чесну відповідь молоді. Розвиток молодіжної політики – важливий аспект для сталого управління громадою та залучення молоді в управлінські процеси. Нам потрібно справді зрозуміти, в чому є проблематика, які в нас є питання, оскільки завдяки цьому ми будемо формувати нашу роботу на наступний рік. Відповідно, наша молодіжна рада є учасницею проєкту підтримки молодіжних рад, яка впроваджується в Закарпатській, Волинській та Львівській областях. І, відповідно, в межах цього ми зможемо проводити тренінги, якщо там буде запит від громад, від молоді з громад, то ми зможемо проводити ці тренінги, чи там, можливо, якісь інші заходи, які будуть цікавити саме молодь. Тобто нам може здаватися, що якась одна ініціатива – це круто, це класно, але насправді це потрібно тільки нам, а от молодь там в тій чи іншій громаді, в тому чи іншому гірському чи віддаленому населеному пункті – це насправді не цікаво. Тому це для нас такий важливий формат.
Опитування вже стартувало і триватиме до 20 жовтня. Надалі результати опрацюють. Розроблять посібник із рекомендаціями щодо впровадження та посилення молодіжної політики в кожній територіальній громаді та області загалом. Патрульні виявили водія, який незаконно перевозив деревину. Вночі на дорожній станції Нижні Ворота патрульні зупинили керманича, який, рухаючись на мікроавтобусі «Рено», перевозив лісопродукцію. Під час розгляду справи водій не надав жодних офіційних паперів на деревину. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування подальших обставин справи. На Закарпатті прикордонники провели акцію «Кордон без корупції». Мета заходу – проведення моніторингу ефективності впроваджених антикорупційних заходів, проведення відповідної роботи як з персоналом загону, так і з жителями прикордоння. У ході акції проаналізували стан антикорупційної діяльності у Чопському прикордонному загоні. За час проведення заходів викрили і затримали інспектора загону, який за хабар розміром 120 тисяч гривень погодився сприяти правопорушникам у незаконному перетині держрубежу. Водночас зафіксували 7 випадків відмови правоохоронцями від неправомірної винагороди на загальну суму майже 240 тисяч гривень. Закарпаття – винний край. На території області налічується близько 100 активних виноробів та виноградарів, для яких виноград став справжнім захопленням всього життя. Серед таких і фанат своєї справи Іван Паук. Виноград – це така особлива культура багаторічна, яка потребує такого особливого догляду, прискіпливого, яка наразі не дає з гектара дохід саме зібраного винограду такий, який би стимулював розвитку. А саме переробка на вино і продаж уже вина, оце стимулює саме розвиток виноградарства. Тобто виноградник, я акцентую увагу на тому, що це виноград повинен бути технічних сортів, з якого робить вино, а не столове. Це різні типи вина. У селі Пістрялово, що на Мукачівщині, налічується 32 гектари виноградників «Шато Паук». Наразі тут активно триває збір врожаю. Сорти винограду як європейські, так і українські. Така палітра не дуже велика, само собою, але моя, скажімо, мета чи завдання, оці відомі світові сорти винограду в нашому виконанні закарпатських природньо-кліматичних умов у вигляді теруару Мукачівського, вирощувати, робити вино і цей продукт, знайомити його, само собою, із туристами, з громадянами України. Наступною локацією винного туру, який організували Управління туризму та курортів Закарпатської ОВА спільно з Асоціацією виноградарів, виноробів та дистиляторів Закарпаття та проєктом «Інституційна та політична реформа дрібномасштабного сільського господарства», стала Берегівщина. Зокрема, зупинка у винних підвалах сім'ї Надь вже з багаторічною історією. Цим підвалом приблизно 400 років, де ми тепер. По цій вулиці було близько 100 таких підвалів. Тому що це був і є виноградарний край. За нашим будинком там гора, там ріс виноград. Тут ці підвали, ми знаходимося на глибині 8 метрів, тобто над нами 8 метрів землі. За рахунок цього тут круглий рік 12 градусів, незалежно від того, яка погода на подвір'ї, чи плюс 35, чи мінус 10, завжди 12 градусів. Є така пліснява сірого кольору. Вона живе завдяки парам вина, тобто вино дихає, воно в певній мірі випаровується, винороби це називають доля ангела. Ми її не знімаємо, тому що це є такий доказ, що тут є вино, якщо забрати, будуть бочки просто пусті без вина, ця пліснява помирає. Цю плісняву бояться криси, миші, змії, тобто тут ніякої живності немає, нічого немає, їх відлякує ця пліснява, тому вино себе оберігає від цього всього. Три винні підвали, в яких зберігається червоне, біле та рожеве вино – гордість сім'ї Надь. Адже наразі сотні підвалів, таких залишилося близько 30. Тож туристів тут чимало як з Закарпаття, так і з інших регіонів. У нас під будинком три таких підвали. В цьому зберігаються виключно червоні вина в дубових бочках. В іншому підвалі там вже білі вина, рожеві, там нержавійки, тому що ми засаджуємо дуже ароматні сорти. Їм дуб не пасує, тому що аромат улітучується і вони стають такі пустотілі просто. Нержавійка – нейтральний матеріал, який краще це все зберігає, і тому у нас дуже ароматні, цікаві вина.
Сімейні виноградники засаджені на території 5,5 гектарів. Щороку тут збирають близько 8 тонн винограду з 1 гектару і отримують з врожаю 20 тисяч літрів вина, яке виготовляють у власному обладнаному цеху. Втім, зупинятися на цьому родина не збирається. Однозначно хочемо розширятися. В першу чергу це сортовий склад. Є ще дуже багато сортів, які класно можуть тут показати себе. Які? Ну, наприклад, ті, які були тут давно. Це Фурмінт, Бакатор, цей Береги Рожаш також, з червоних вин Блауфранкіш або Кейк Франкуш. Ну, є багато. І з новіших сортів, наприклад, що також вже чуємо хороші відгуки, це Соларіс, Йоханнітер і от такі ще. Ми придбали 10 гектар іще, які поки що не засаджені, але кожен рік стараємось засаджувати. Історично склалося, що внаслідок географічних, кліматичних, екологічних, культурних та соціально-політичних умов регіон є одним з найбільших в Україні виробником і експортером якісних сортових вин. Тож відвідати винні локації запрошують усіх, як місцевих, так і гостей області.